Львівський муніципальний мистецький центр. Так, мене звати Антон Железнов. Я практикуючий архітектор і співзасновник архітектурного бюро «ПСЕЛ». ПСЕЛ – річка, яка протікає через місто Суми. Я з Сумщини, тому така локальна відсилка для мене була важлива і для мого партнера по бюро. І також я є активним чинним викладачем Харківської школи архітектури. Викладаю вже рік. І також є ментором в рамках створення центрів спільнототворення від дослідницького центру CEDES. І багато різних воркшопів і так далі. От. Чому я назвав цю лекцію саме метод, як підхід до архітектури? Скажімо так, от те, що я бачу в практиці архітектурній по своїм колегам по ринку, те, що я бачив в своїх навчальних закладах, я навчався в Сумському будівельному коледжі та Харківському національному університеті будівництва та архітектури. Якби ті підходи, яких нас вчили, і як проєктували колеги, на кого ми дивились, вони зараз просто не витримують критики професійної. І, на жаль, якби дивлячись, наприклад, тут не в обіду, але дивлячись на Київ, наприклад, то з жахом переживаєш за ринок архітектури і взагалі, якими цінностями керуються ті архітектори, які проєктують. Тому я співставив два таких підходи, які я для себе виявив. Це перший, по суті, підхід, що архітектура дорівнює мистецтва. І архітектор як митець. Тобто є такий наратив, я його постійно чую, що от архітектор і постійні дискусії. Архітектура – це більше мистецтва, чи це більше наука, чи це більше конструкція, інженерія, чи це підприємництво, чи це менеджмент. Але якби досить, мені здається, там, до 20-го століття, оце от наратив, що архітектор є митець, воно було досить таким сталим. І я взяв такі найпопулярніші цитати про архітектуру. Мені здається, найпопулярніше, якщо спитати в будь-якого пересічної людини, яка не зв'язана з архітектурою, вона називає цю архітектуру. Архітектура – це музика в просторі, ніби застигла музика. Якщо там на російській, це там архітектура, музика застивша в камні, да? Там здається, отак ця цитата звучала. Потім далі, архітектор завжди трохи мрійник, але мрійник, який пам'ятає про реальність. Ми служимо одному з найскладніших видів мистецтв, що вимагає поєднання полярних якостей, розуму, раціональної математики і душі пристрасного художника. Знову таки наратив мистецтва, художник є тут прям чітко. Форма слідує за функцією. Це, мені здається, такий більш скульптурний підхід. Форма – це, по суті, скульптура, об'єм. Я вважаю, що архітектура – прагматичне мистецтво. А для того, щоб стати мистецтвом, вона повинна бути зведена на фундаменті необхідності. Тобто тут якийсь такий баланс, що начебто це мистецтво, але знову ж таки звучить слово «мистецтво». Основа архітектури – не бетон і не сталь, а і не елементи, з яких складається ґрунт, її основа – чудо. Тут взагалі якісь метафізичні поняття чуда, воно якби… мистецтво. Далі є, я би сказав, співставний погляд на архітектуру, як до такого систематичного, оцифрованого, каталогізованого ще процесу. І книга Крістофера Олександра, я думаю, всі знають, «Мова шаблонів», де він взагалі каже, що все вже придумано до нас, нічого взагалі не можна придумати. Вернікулярна архітектура – це та, яку створюють самі люди без архітекторів, вона найкраща. Тобто він взяв, оцифрував, по суті, каталогізував всі принципи. Наприклад, ви як проєктант будь-якого об'єкту берете ці шаблони, наприклад, кімната. Да? У нас є кімната, вона муніципальний центр. Це культурний центр, муніципальний міський. Шукаєте в цьому каталогі типологію будівлі, міський простір. Знайшли. Потім, що вам далі? Дивани. Шукаєте типологію дивани, як вони розташовуються в просторі і так далі. І, по суті, в нього є такий, скажімо, в ручному форматі цей каталог цих шаблонів, які повторюються, і ви з них, по суті, з готових конструкторів можете збирати архітектуру. Мені здається, це його якби наратив, він перейшов в штучний інтелект, в різний софт, який оптимізує, який вже вміє сам каталогізувати. Тобто, мені здається, це про Grasshopper, про алгоритми,
Тобто така позиція, коли програма вже знає найідеальніший формат, і вона формує, так би мовити, ідеальні прагматичні рішення. Тобто це мистецтва тут взагалі немає. Це така роботизована, оптимізована програма. Якщо так казати, якщо б я вибрав, я б вибрав би, напевно, цей спосіб. Він мені більш імпонує, він більш прагматичний. Тим паче, якби в нашому сучасному світі такі загальні тренди – це збереження ресурсів. Якби такий глобальний взагалі тренд – збереження ресурсів планети, економне використання ресурсів, раціональність і так далі. І цей підхід дає ці всі речі, тому що дуже часто митець, він обслуговує свої власні амбіції, йому якби все одно на, не знаю, на якісь зовнішні фактори. Я думаю, тут часто також от образ архітектора, він подавався як такого от митця, який постійно бореться з ринком, з замовником, з бізнесом. От. І, скажімо так, чим більше його протистояння, тим краще буде об'єкт. От не знаю, ну, особисто в мене є така, була така, такий погляд, що архітектор – це такий митець, який бореться за свою ідею, тому що всі її хочуть там зруйнувати. Як альтернатива взагалі поєднання цього всього, мені здається, що і слово метод я вкладаю наступні сенси. Це універсальні сталі методи та підходи до архітектури плюс контекст локальний. От мені здається, ця формула, вона дає ту якісну архітектуру, яку можна здобути. Тобто універсальні сталі методи. Що я маю тут на увазі? Що по суті, якщо там, не знаю, хтось, мені здається, в психології є така річ, що принципи, вони універсальні, так би мовити. Є якісь базові навички психіки, базові навички там, комунікації і так далі. І неважливо навіть яка культура, вони плюс-мінус будуть однакові. І локальний контекст, реакція на контекст. Звичайно, що навпаки, не можна просто взяти класну архітектуру з іншої кліматичної, наприклад, зони і помістити у нас, і вона буде працювати. Ну, зовсім не так, тому що культурні фактори, кліматичні фактори, локальні, і навіть ми, якщо вже звузитись ближче до такого масштабу людини, то навіть просто будівля в контексті міському, вона також повинна впливати і реагувати на той контекст, в який вона занурена. Чому я про контекст важливо згадав? Тому що, наприклад, в моїй освітній практиці, коли я навчався, контекст взагалі був вимкнутий, от як таковий. Тобто ми показували проекти в якомусь вакуумі, в якомусь білому просторі, де контексту взагалі не було. Ділянка проектування давалась просто, якби, щоб ми намалювали цю схемку, ситуаційна схема. Ділянка проектування десь в місті, от вона там є. Все, на цьому якби робота з контекстом закінчувалась. Ми просто проєктували об'єкт сам в собі, і це жахливий підхід. Якби він, ну, не знаю, він не витримує критики. Да, от, креативчик. Креативчик, якому насправді мене навчали в коледжі, не буду казати прізвищ цих викладачів. От, на повному серйозі нам пропонували в коледжі під такий підхід до створення архітектури. Коли і там один викладач, він просто перша лекція була, ми проєктували багатоповерховий житловий будинок, і він про минулий курс розказував, що от один хлопець, у нього вдома була підставка для ножів, він надихнувся цією підставкою, і ми намалювали цей будинок житловий в вигляді цієї підставки, це так конструктивно було, круто. Якби, і я тоді якби відчував, що в цьому є як щось нездорове, якби, але думаю, ну добре. Викладач, якби практикуючий, є пава. І або там інша викладачка нам запропонувала вправу. Це було так, ми сидимо в аудиторії, архітектурне проєктування. Вона заходить з таким натхненням і каже: дивіться, я в Ютубі побачила таку класну вправу, такий класний підхід. От зараз виворачуйте всі свої сумки на стіл, і от всі об'єкти, які там є, складайте з них от якусь таку форму і починайте вимальовувати образ цієї архітектури. І це щось схоже на оце. Ну, типу, спіннер, ну, я не знаю. Або якісь отакі от, дуже часто люблять оперувати до людей, що от людиноцентричність, от, але це не людиноцентричність. Всі знають оце, я не пам'ятаю, в Празі, здається, дом якийсь в деконструктивському стилі, типу,
танго, от це, чи як воно там, я не знаю, якийсь танець, теж ну, дуже схожа якби, концепція, що це чоловік з жінкою танцюють і так далі. Ну, це, не знаю, з повагою до всіх цих архітекторів, але мені здається, цей підхід, він взагалі ну, якби не має підґрунтя, і а чому так, а чому нога, чому не рука, не знаю, чому цей згин так, а чому не стопа не стоїть на місці, і взагалі тут про людей є щось, про функцію, про і так далі. Ну, є такий підхід. Да, і всі, це таке є поняття архітектурні утки, коли проєктують, наприклад, супермаркет в вигляді кошика. Або на повному серйозі, знову ж таки, в коледжі нас вчили, що ну, ви проєктуєте будинок для спортсмена-футболіста, можливо, там десь таки в формі м'яча він буде, тому що це ж для футболіста. Ну, такі от наративи. Як здавалось, штучний інтелект, ну круто, він, можливо, виправить, це ж суперрозумний, але от при запросі в Пінтересті я написав, ну, штучний інтелект, архітектура. Ну, насправді, якби нічого не змінилось. По суті, я би назвав це і це знаком дорівнює. Просто це трішки в гарнішої композиції, в гарнішої картинки. Але, знову ж таки, ця архітектура абсолютно не зумовлена нічим, вона сама в собі, це форма заради форми, тобто тут взагалі немає про процеси, про людей, ну, ні про що. Тому, хто боїться, що штучний інтелект забере його роботу, якби, ну, мені здається, цього боятись не важко, не варто, тому що, скажімо так, жахлива архітектура створювалась раніше, вона буде створюватись зараз, тільки раніше вона була створена за рахунок от таких от речей. Зараз жахлива архітектура може створюватись за рахунок таких речей. Тобто технологічний прогрес просто дав змогу і звертатися більш естетично. Я вважаю, що врятує нас від штучного інтелекту і взагалі таких от, ну, не досить гарних спекулятивних процесів до художників і так далі. Це цінності. І ці цінності, знову ж таки, універсальні. Цінності архітектури починаються з особистих цінностей архітекторів, які роблять. І я тут виписав 10 цінностей свого бюро і, як наслідок, архітектури, яку ми проєктуємо. Тому що ми не можемо якби, плекати одні цінності, а проєктувати іншу архітектуру. Це якби в ідеальному форматі. Тобто, коли людина заявляє певні особистості цінності, в всіх своїх проявленнях сфер життя, мені здається, органічно, коли ці цінності реалізуються. Раціональність. Про те, що я сказав, що ресурси обмежені, планета наша не вічна, питання збереження ресурсів, воно проходить через всі-всі-всі, не тільки архітектуру, через всі ніші, через всі ринки, через всі сфери нашого життя. Тому, якби, тим паче для України це також стало додатковим, взагалі, локальним аспектом, що ми бачимо, скільки коштів взагалі є в країні, скільки немає. Всім знаємо скандальні історії про стадіони, брусчатки і так далі. То питання раціональності, вивіреності того бюджету, воно є досить актуальне для світу і для України в тому числі. Людиноцентричність. Взагалі, ми проєктуємо для людей, людина як користувач. Звичайно, там є ще тварини, є ще рослини, тобто це таке специфічне більше, але, скажімо, 99% нашого продукту архітектурного, воно для людей. Тому забувати взагалі про людину як фінального користувача, мені здається, це ну, просто порушення природнього шляху життєобігу. Збереження спадщини історії. Те ж саме. Весь світ рухається, вся Європа рухається, особливо після Другої світової, по тенденції консервації, збереження, фіксації, ну, в різних проявах збереження взагалі спадщини. Знову ж таки, для нас, як для країни, історія якої ну, руйнується кожного дня, кожна година, збереження спадщини тієї, яка є, ну, стає дуже актуальна, якби, поваги до історії і так далі. Контекстуальність, доречність. Реакція на контекст. Ми, кожне наше місто, воно має абсолютно унікальну структуру, культурний бекграунд, людей, які його населяють. Є глобальні контексти, такі як там, знову ж таки, соціальні, демографічні питання, антропологічні. І слово контекст, воно взагалі там розкладається на, ну, не знаю, на десятки пунктів, на які потрібно реагувати, або як мінімум знати, що є такий контекст від культурного, антропологічного до локального, контекстуального містобудівного. Візуальна етичність.
мені здається, це проблема особливо України, попрацювавши з різними особливо громадами, такими провінційними містами, величезний брак візуальної естетики смаку. Як не крути, ми користуємося просторами, ми на них дивимося, там скільки 90% чи скільки там інформації ми сприймаємо через очі. Тому ця от візуальна етика, я би назвав її так, етика, не естетика, а навіть етика. Вона дуже важлива, тому що я дуже бачу часто, що пострадянські ці наративи, вони тягнуться і через простори. Всі, я думаю, там жили в цих якихось пострадянських інтер'єрах. І якби ти не розумієш, чому це існує, тому що так було якби раніше, от ці всі стінки там і так далі. Ну і зараз є. Але якби коли людина замовляє новий проєкт, іноді вона просто перетягує ці всі пострадянські наративи тільки в сучасному вигляді. Тому якби візуальна етичність вона важлива. Гнучкість, адаптивність. Це дуже схоже з раціональністю. Що я не сторонник ексклюзивних речей. Тобто, щоб воно було от одне, а не повторне. Щоб, да, воно, щоб цей об'єкт або простір, він був супер неповторний, якийсь складний, от ексклюзивний, от суто такий. Мені здається, гарна архітектура, яка може приймати зміни з роками, тому що ми бачимо також, міняється контекст, міняється взагалі соціальні, якісь геополітичні формати. І архітектура, як таке взагалі дзеркало суспільства, це в такому філософському широкому форматі, і більш локальному, наприклад, цей простір. Буквально годинку тому він виглядав абсолютно по-іншому. Тут не було стільців, дивани стояли по-іншому, м'яка зона працювала по-іншому, циркуляція по-іншому. Задвинули шторку, розставили стільці, це стала класна лекційна зала. Закінчимо лекцію, знову цей культурний центр перетвориться в коворкінг. Це про гнучкість, про адаптивність, коли ми закладаємо, даємо простору змогу реагувати на контекст локальний і так далі. Тому, якби, якщо б ці дивани не були на колесиках, уже б ця гнучкість була порушена. Якби. Тому дизайнер, хто проєктував цей простір, він зразу закладав ці сценарії, які можуть бути, які виникають іноді спонтанно. Сталість. Ну, як глобальне таке поняття сталості, всі, я думаю, з ним знайомі. Це такий наратив взагалі останніх там, 20-30 років. Всі принципи збереження, повторного використання, збереження природних ресурсів і так далі. Емпатичність. Емпатичність в глобальному плані. До людства, до матеріалів. Тобто розуміти взагалі якісь речі. Ну, це емпатичність до контексту, реакція на якісь запроси. Чесність. Дуже важливо, те ж саме. Всі ми знаємо, що, наприклад, там величезна індустрія плитки напольної, настінної, там під дерево, під мрамор, під якісь ще речі, тобто, що є фейком. І є глобально там фейком, наприклад, історичні райони, які забудовуються фейковим історичним, під історичний стиль будівлями. І це є, ну, це брехня. Тобто, ми живемо в 21 столітті, де ну, архітектура Ренесансу, барокко і всіх інших стилів, вона просто не актуальна. Ми вже в іншому столітті. А багато архітекторів продовжують проєктувати ці всі карнизи з пінопласту і так далі. Тому чесність матеріалів, чесність простору, взагалі, ну, знову ж таки, цей простір, як дуже класний кейс, тут все чесно, ми бачимо цеглу, ми бачимо штукатурку, стіни, всі слої, які тут були, ми це просто споглядаємо і приймаємо. Як... Ні. І амбіційність. Мені здається, амбіційність така від команди архітектурної, яка працює над проєктом, від замовника, від всіх-всіх підрядників і взагалі від цього простору. Що я дуже часто чую фразу, що ну окей, там в Європі, ну ми тут, якби ну, нас, ми в Україні, у нас, якби, але не знаю, ця амбіційність загальнолюдська, вона рухає архітектуру. Тому архітектор повинен бути амбіційний, ставити якісь собі певну планку. Перевага. Продам цей підхід щодо метода. Це оптимізація ресурсів. Як роботи команди, так і роботи з замовником, ресурсів замовника, ресурсів будівництва і так далі. Тому що коли у нас є певні відпрацьовані методи... Так, да, будь ласка. Ні, просто мені так... Так, я не знав, відстані не видно, так? Цікаво, чому
Да, добре, буде запис на YouTube-каналі, я думаю, ми потім якось закріпимо, і там можна буде зупиняти на паузу. Не знаю, це питання верстки. Тут починаються всі тексти, які є на дальшому слайді. А маленький шрифт, перед цим я робив презентацію з великим шрифтом, тут вирішив проекспериментувати і зробити з маленьким. Мені подобається багато простору, багато повітря і маленький стиль, не знаю, мені здається, ну це прикольно, класно. Така от верстка. Да, тоді зачитаю. Перше, оптимізація ресурсів. Це перший пункт, от він зверху знаходиться. Друге, стабільно якісний результат. Якби щоб виконувати класний результат і не шукати цього натхнення, про яке багато хто говорить, коли у вас є зафіксовані класні методи, ви просто їх відпрацьовуєте і ви знаєте, що цей метод дасть от такий результат, цей метод дасть такий. Звичайно, що не на 100%. Звичайно, що є контекст окремого кожного проєкту, але тим не менш, це все, щоб воно веде до якогось стабільного якісного результату. Третій пункт. Спрощує комунікацію в команді із замовником. Коли у вас є якісь принципи, цінності, методи, на яких будується ваша архітектура, вам легше видавати завдання своїм колегам, легше пояснювати вашу архітектуру замовнику, тобто є причинно-послідовна якась наратив, вам легше комунікувати і легше, ну, називаємо це, продати обґрунтувати ваші всі рішення. Да, дає змогу аналізувати помилки. Те ж саме, що процес постійного вдосконалення підходів, коли ви відпрацьовуєте певний підход і ви його систематизуєте, ви його фіксуєте, тоді можна відкачуватись назад і дивитись, а де щось пішло не так, де працювати, як можна покращити цей метод і так далі. І дає змогу систематизувати знання, наприклад, що я от сьогодні і зробив. Так, як я і викладаю досить часто, коли є ці, скажімо, методи, а не якийсь творчий імпульс від якогось незрозумілого натхнення, це все легко просто передавати, ділитись, дискутувати, систематизувати і ділитись цим з ширшим колом людей. Так, тут я таку зробив табличку на прикладі 10 проєктів. Від така певна особливість нашого бюро, ми займаємось абсолютно різними масштабами і абсолютно різними типологіями. Тобто, починаючи від містопланувальних проєктів, зараз будемо розробляти проєкт концепції інтегрованого розвитку міста Суми від таких масштабів і до кавових столиків з фанери, які ми самі виготовляємо. І, тобто, займаємося всіма масштабами, які є між тим. Архітектурою, інтер'єрами, громадськими інтер'єрами, житловими, мебельним дизайном, містопланувальними проєктами і так далі. І як, скажімо, приклад універсальності такого підходу, ми бачимо, що певні принципи, і вони тут не влізли всі в цю табличку, тут я проставив такі плюсики, де ці методи повторювалися на якихось проєктах, десь не повторювалися, звичайно, що знову ж таки є локальні особливості і типології, і масштабу, але можна побачити, що методи вони є універсальні, тобто спроєктувати гарне місто і гарний столик, по суті, одні ті ж самі процеси, тільки там вони більш розтягнуті і там більше учасників, в столику вони коротші і швидше. Коротко, так як таку концептуальну досить схему для себе намалював, ми так ще в своєму бюро називаємо принцип якби виконання вправ, що у нас є. Я думаю, можна питання занотовувати і в кінці лекції, да, подискутуємо. Є такий підхід, як виконання вправи. Тобто у нас, в принципі, є, коли ти стоїш на нульовій точці, і тобі потрібно зрушити проєкт, у нас є такий набір, це не весь набір, далеко, це все, що влізло просто в четвертий формат ескізу. Наприклад, морфологія, матеріальність, сценарність, людиноцентричність, циркуляція. І ми просто починаємо відпрацьовувати декілька схем по цим всім вправам. Тобто, і таким чином вибираємо дану схему, там, аналізуємо кожний варіант, і таким чином таких ітерацій, звичайно, що їх декілька, там від 5 до 10, і потім виходить такий середній класний проєкт, який пройшов через всі ці шари, всі ці вправи.
Як один із непоганих інструментів такого підходу, це макетування. Тобто, мені здається, 20% архітектурних бюро України, або навіть менше, використовують взагалі макетування як інструмент по створенню архітектури, по перевірці. І я для себе виділяю таких три основних місії макетування. Це пошук ідеї, перевірка ідеї і візуалізація ідеї. Трішки детальніше далі вже розкажу на прикладі проєктів. Зараз буде такий ряд проєктів, над якими я працював останні півроку, рік, напевно. І там будуть акцентовані вже такі певні підходи, які ми використовували в тому чи іному проєкті. Звичайно, що важко якби проєкт виписати конкретні підходи. Звичайно, що в творчому процесі все це воно десь поєднується органічно. Ну, проєкт гостєвих будинків Італії, тут співавтори в залі, почалось з того, що це був конкурсний проєкт, міжнародний, спойлер, ми його не виграли, не зайняли там призові місця, але був цікавий досвід, якби попроектувати, скажімо так, попрацювати з замовником за кордоном. Звичайно, що це не безпосередньо з ним, але все одно, рівень технічне завдання, які складають класні замовники. То тут була виноробне таке господарство, і вони почали своєї історії, потім вони описали ці цінності, як вони бачать цей процес, вони прикріпили свою родину, фото цих, розказали про свій процес виробництва, що для них важлива там екологічність в процесі виготовлення вина, що їхнє вино є повністю органічне, цю лозу, яку вони збирають, вони потім її там, не знаю, перевикористовують там для котлів інших. Вони потім розказали, що в них зараз є, описали, що вони, як вони хочуть, щоб їхні гості себе почували і так далі. І, по суті, з цим дуже класно працювати, коли є такого рівня якби, розуміння об'єкту, який хоче створити замовник. Така була ділянка проєктування, така центральна Італія, класичні, я б сказав, напевно, пейзажі Італії. Така невеличка ділянка, навколо виноградники цієї ж виноробні. І тут таки пару будівель старих, які там зупинились і залишились. Да, ми почали з того, що почали шукати таку традиційну для Італії морфологію, проаналізували навколишні хутори, які є. І в цьому нам дуже допоміг макет. Тобто ми вирізали, по суті, таку програму, яку нам заклав замовник. І створили таких десь 20 варіантів, тут просто 6 по композиції більш, і це такі найяскравіші просто різні, але там було безліч варіантів через таку, скажімо, метод швидкої перевірки в макеті, буквально там, не знаю, було зроблено 20 концепцій швидких, там буквально за годину, це там з фотографуванням, з усім підряд. Потім ми там проганяли кожен варіант, аналізували його там слабкі, сильні сторони, ну, по SWOT-аналізу класичному. Таким чином, ми не уходили далеко в один проєкт, швидким способом знайшли безліч варіантів, які дали нам змогу вже пошукати. І такий як результат ми створили таке зонування, в принципі класичне, там поділили на зони публічну, напівпублічну, приватну, зону технічну. Потім у нас вийшло таких три простори від суперпублічного цей коло, це така центральна площа, до суперприватного, це віли, в яких люди просто живуть, і напівпублічний, це оці такі дворики, з яких начебто і тебе видно, але ти закритий. Важливо було попрацювати з сонцем, з видами, з інсоляцією, куди це все розкривається. І циркуляція, що, а як ходять гості, як ходять люди, які живуть в цих вілах, тобто, щоб ці циркуляції не пересікались, при тому залишалась приватність і була така вільна, не лабіринтова циркуляція. Вийшов у нас такий комплекс з 5 віл і ресторанного комплексу по центру. Тобто видно, що така, скажімо, плавна перетікаюча циркуляція тут. Віла досить проста, вийшла з базовим таким набором функцій, які нам заклав замовник. Цей такий напівприватний дворик, про який я казав, що він, його цікавість в тому, що він повністю дублює функцію всередині будівлі і назовні. З цього дворика ти прям виходиш до виноградників, де ти можеш там зірвати цей виноград, вийти або з вітражу подивитись. Тут вже було трішки, скажімо, такого мистецтва, так би мовити.
де ми шукали таку матеріальність, і ми там придумали ідею, що цей матеріал з підлоги, він повинен переходити на вілиці, тобто це повинен бути такий монолітний, нероз'ємний матеріальний монооб'єкт. В цьому нам допомогла ця будівля, яка тут була. Ми придумали, що вілли будуть брати частину цегли зі старої розібраної, перевикористовувати її, а частину ми будемо використовувати з місцевих заводів, які виробляють цеглу. Тут ми перевіряли, як працює сонце, інсоляція. Буквально от виготовили такий макетик і ловили ці промені сонця. Гарно, що була тоді погода така, дозволила це зробити. І от такий результат у нас вийшов. Вийшов такий класний пейзаж. Нам хотілося, щоб ці вілли якби встроїлись в той ландшафт, який там є. В будівлі навколо них також одноповерхові. Тобто ми не хотіли створювати багатоповерхові якісь вілли. Тому такий вийшов комплекс, який як розкривається на всі сторони. Такий вечірній сценарій, де є ресторан, можна посидіти на терасі, можна посидіти всередині. І це така от цегляна архітектура, яка взаємодіє з природою. Центральна площа. Це був всеукраїнський конкурс, на ньому ми вже зайняли 3-е місце. Десь рік тому ми його закінчили. Центральна площа Чернівців. Назва в неї центральна, і вона і є центральною площою в місті. Ми звернулись тут до історії, тобто як взагалі виглядала і яка була місія цієї площі з самого початку. Видно, що це була класична риночна площа, навколо якої були представницькі адміністративні будівлі, де торгували, тобто такі класичні площі. Подивились на взагалі публічні простори центральної частини Чернівців, що вони є таким нероз'ємним скелетом міста. Нам було важливо це взаємопоєднання. Дуже важливо, якщо є змога, здійснити візит на ділянку, тому що ви відчуваєте масштаб, ви відчуваєте місто. Ми приїхали в Чернівці там, майже всією командою, походили по місту, нам провели екскурсії, ми походили по цій площі, поспілкувалися з різними там урбаністами, архітекторами Чернівців, посиділи в кафе, відчули цю атмосферу міста. Нам важливо було, звичайно, що містобудівний аспект, тому ми тут звернулися до концепції інтегрованого розвитку Чернівців, включили всю свою площу якби в загальну візію розвитку міста, де поєднали всю систему публічних просторів, це і пішохідні вулиці, площі, які навколо. Це такий нерозривний пішохідний центр Чернівців вийшов. Зробили таке базове планування, тому що площа була переділена двома дорогами, ми не могли цього змінити, тому що це центральні артерії, скажімо, містопланування такі глобальні. Потім максимально збільшили абрес пішохідної зони, тобто ми подвинули машини, зробили їм вузькі проїзди і більше віддали, взагалі площу віддали пішоходам, а не машинам, як і повинно бути. Збільшили цей об'єм. Звичайно, що подумали про велоінфраструктуру, про громадський транспорт, про різні автомобільні шляхи і поєднали це в такий транспортний хаб. Важливі були сценарії, тому що люди – це перші наші користувачі – це люди, містяни міста та гості, які приїжджають. Тому тут ми перелічили там безліч варіантів, як може площа реагувати на різний контекст. Це там звичайний день, фестиваль, концерт, мітинг, що є актуальним для нашої країни. Це, ну, якщо насправді ви подивитесь всі публічні простори тієї ж не до країни Росії, то там ніхто не будує пустих просторів. Тому що тоталітарний режим цього просто не допускає. Тому що вони розуміють, що одна... Ну, а це ратуша, до речі. Хто не знає, це ратуша, ну, міська ратуша. Собственно, всі питання будуть до неї, тому ми зробили такий майданчик для потенційних мітингів, протестів і так далі. Якісь фестивалі, проведення локальних культурних заходів саме Чернівців, там зимові події, ялинка і так далі. Ми розробили собі такий досить детальний генплан, де видно всі детальки, весь масштаб, як людина там почувається. Важлива була матеріальність. Ми заклали туди локальні матеріали, які можна купити там в Україні, щоб не везти нічого з-за кордону, а щоб якби замкнути цей цикл матеріалів виробництва саме в Україні. І от такий вийшов результат. Ми основним лозунгом цієї площі було це очищення, звільнення повітря. Тому що площа зараз заставлена різними клумбами, монументами, різними там штучками. Тому нам хотілося створити таку відкриту, при тому
затишну площу, в якої можна і організовувати публічні величезні події, і при тому посидіти в парку, в кафе і так далі. Екзотичний проєкт в Замбії, в Африці. Тут було цікаво попрацювати з тим, що це абсолютно інша країна, абсолютно інша культура. Нас зацікавила тема, що потрібно було зробити центр для біженців. На той момент і зараз це є таким актуальним і для України. Тому було цікаво, як взагалі формують для себе стратегії інші країни, які вже там десятками років працюють з темою біженства і так далі. Така була ділянка, тобто на ній, по суті, поруч поліцейська станція, водна вишка і там центральна дорога. Все. Більше якби нічого. Знову ж таки, продовжили ту тему з макетуванням, примінили цей же метод, тільки тут ми вже додали більше програми, поділили по функціям. Тут була більш складна програма. І от такі швидкі варіанти через макет попрацювали, створили. Із таких принципів це контекст природній, де ми враховували сонце, де ми враховували існуючу інфраструктуру. У нас виник такий публічний простір, який став точкою початку цього взагалі ком'юніті-центру. Ми взяли за образ такі африканські буси, які от є таким традиційним елементом в тому регіоні. І от в форматі цих бус ми не перемальовували буси якби в скетчевому форматі. Тут питання було в тому, що це якби центр для цієї громади. Важливо було створити етапність будівництва, тому що це бюджетне будівництво, щоб воно будувалось окремо. Кожен блок, кожна будівля створювалася з індивідуального свого такого матеріалу. І стала архітектура, де ми враховували такі базові принципи, там збирання дощової води, сонячна енергія, продування, вентиляція, звісно. Такий от вийшов у нас комплекс з цих 5 різних центрів. Тут вже були різні функції: житла, освітня, столова. І по центру був такий публічний простір, де можуть збиратись люди, які живуть в цьому просторі. І генплан був такий з спортивними різними сценаріями, з грядками, з скотоводством. Тобто такий от досить така а-ля хутір, такий африканський хутір ми також між собою називали. Знову ж таки, ескізи, як додатковий спосіб через скетчинг відчути якби ті пропорції матеріали. Такий вийшов у нас результат цих 5 будинків, де кожен із них був в своєму матеріалі. Там задача була, щоб ці будинки самі жителі і будували, і таким чином вчилися цьому ремеслу. Австралія. Теж екзотичний проєкт. Там було такого прям базового, що коли ти дивишся на ділянку, це південь Австралії, то північ не вверху, а внизу. Тому що це інша півкуля, і це таке ламає тобі мозок. Коли навіть така банальна штука, як перевернута сіверка, ти вже якби не можеш з цим легко працювати. Така була велика ділянка. В замовника було задача створити такий комплекс готельний із рестораном, де можна розміщатись люди. Ми створили там 4 типу, там на одну людину 2-3, на 4 на компанію. І тут працювали з таким масштабом, що ми розбили взагалі цей, ми не створювали такі якісь величезні комплекси готельні, ми їх розбили на такі хатинки, щоб було таке відчуття села, відчуття хутора. Зараз дивлюся, що дуже велика щільність, напевно, зменшили в 2 рази. Але важливо було, щоб це було бюджетно, щоб це не знищувало ландшафт, який там є, тому ми це підняли на палі, яким є мінімальним втручанням в землю. З локальних матеріалів, які є там, просто з деревини, з досить таких легких матеріалів. Хаб без обмежень. Проєкт Городку, хто знає місто Городок, недалеко від Львову, це такий соціальний проєкт, де комунальні підприємства, такі як бібліотеки, центри надання адміністративних послуг, школи і так далі, повинні створити такий хаб, який буде центром для громади, де ми зможуть обговорювати різні проблеми, майбутнє, зустрічатись, підтримувати і так далі. Ми отримали таку будівлю, своє розпорядження. І тут важливим було, що ми по ходу знаходили такі артефакти, як цегла, яка там є, тому що це було все в штукатурці, історичні двері класні, п'єци. Тобто, і ми це все консервували
постійні дискусії там з прорабами були, але якби наразі це під час зараз будується, ще не добудовувалось. От буквально тільки що мені кинули фотки, що ми там поциклювали паркет, ми паркет зберігаємо, тобто все, що можна було історично зберегти, ми якби зберігаємо і робимо, ну, називаємо там фішкою цього простору. Отак це під час будівництва зараз виглядає. Там ці двері ми почистили до деревини, якісь зробили максимально відкриті, прозорі вхідні портали, все почистили, все якби звільнили. Тобто це така повинна бути нова бібліотека, яка якби переосмисляє роль бібліотеки. Приватне житло, квартира в Кракові. Тут такий ось цікавий метод, який ми спробували в Харківській школі архітектури, потім ми його перенесли в роботу з замовниками, і ми його користуємося до сих пір. Коли ми обираємо якесь планування, яке претендує на фінальне, то ми разом з замовниками виклеюємо це на підлозі і якби ходимо по будівлі, перевіряємо відстані, перевіряємо сценарії, а чи все зручно, чи вистачає. Да, тут от замовниця, як вони нам сказали, вона жарить котлети от в даному моменті на плиті. А це дуже класно, тому що воно спрацювало, замовники відмовились від певних речей, впевнились в інших речах, тобто і ми там скоригували і вже побудували цю квартиру. Теж було якби, це досить бюджетний проєкт, але щось індивідуальне потрібно було зробити, як і по запросу замовників і нам. Тому нам вдалося на польському еліксі знайти таку плитку італіянську 1970-го року. Вона там, звичайно, що коштувала 10 гривень за одну штучку, тому що, ну, скажімо так, звичайні люди не розуміють цінність. Для них це стара плитка, а для нас це неймовірно класна плитка якогось заводу, якого вже не існує. Тому ми зробили такий просто фартух кухонний. Така досить проста квартира. Польські забудовники супер якісні. Ми взагалі майже нічого не переплановували. В них все раціонально, все рівно. І от така вже реалізація. Сім'я там живе, щаслива. Нам дуже приємно. Проєкт... Цікава типологія, з якою, напевно, українські архітектори-дизайнери взагалі не стикались і взагалі ніколи не думали, що можуть над таким проєктувати. Це бомбосховище в Києві, яке в підвальному приміщенні житлового будинку. Першим важливим принципом ми, скажімо так, каталогізували всі приміщення, розділили їх на дві категорії. Це приміщення, які маленькі, які мають сталу функцію, яка чітко закріплена. Це такі, як санвузли, сходові клітки, якісь коридори. І всі інші приміщення ми назвали універсальними приміщеннями. Тобто просто приміщеннями, які мають стіни там, і прохід. Ми виявили такий, намалювали середній типовий модуль. Тобто ми виявили, що там є транзит, що там є боковий підхід і його середні габарити. І створили такі от безкінечність цих сценаріїв, функцій, які будуть потім обслуговувати жителів цього будинку. Тобто, що ми якби бомбосховище не закриваємо на єдині функції бомбосховища. Це і вітальня м'яка зона, класичний якийсь коворкінг. Це і бібліотека, галерея, музична студія, суспільна майстерня, як City Lab, заняття йогою, спортом, тенісні столи, різні амфітеатри для спілкування, дитячі кружки. Тобто, і цікаво, що самі жителі по запросу якби, району, вони можуть насичати, туди може заїжджати той же самий бізнес, який орендувати у муніципалітету або в жителів ці приміщення, якби таким чином інфраструктура бомбосховища перетворюється в такий цілий мультифункціональний простір. Тут був супербюджетний проєкт, тому що це бомбосховище, мінімально коштів. Ми просто зробили, ми все пофарбували в білий, почистили цеглу і таким простим форматом пофарбували одну стіну кожного модуля, щоб була легка навігація. Наприклад, ти питаєш у сусіда, сьогодні шахи в зеленому залі чи в червоному, ти кажеш в червоному, ти там йдеш в червоний і граєш свої шахи. Ще один соціальний проєкт, також в рамках створення центрів спільнототворення. Це також була бібліотека, але вона іншого формату, тобто це вже не історична будівля. Для нас було важливим, це великий простір, залишити абсолютно адаптивним, гнучким, який може приміряти на себе безліч сценаріїв. Ми взяли цей принцип з бомбосховища та й з усіх інших проєктів, де ми створили такі сценарії меблі, які легко рухати, як в цьому залі, наприклад, муніципальної галереї. І навіть, тобто, це принцип універсальності, він
починається з філософії, з планування, і навіть в таких деталях, як карниз для штор, ми придумали їм там безліч варіантів, що це може бути класичний карниз для штор, щоб затінювати, це може бути підвіс для виставочних якихось робіт, тому що актуально для цього простору локальних майстрів демонструвати. Це може бути підвіска для квітів, для, тобто будь-чого, що ми насичаємо кожен об'єкт декількома функціями. Такий простий був інтер'єр з бетона, все пофарбували, почистили. Це все повинно було бути гнучка, мобільні острови, які можна рухати, переносити з місця в місце. Різні аудиторні формати, вітальні, галереї, майстерні. Тобто такий соціальний хаб для громади, яка може якби реалізовувати свій потенціал за рахунок цього інтер'єру. І наостанок така архітектурна освіта – це проєкти Харківської школи архітектури, підготовче відділення, де ми створювали за тиждень такі от проєкти павільйону для йоги. І кожен студент от з нуля створив от такий свій об'єкт завершений. І ми от за тиждень, коли, знову ж таки, коли в тебе є метод, принцип, тобі легко з обмеженим ресурсом відтворити цей результат і дати якби якісний цей результат з обмеженим ресурсом часу. Знову таки цікаво, що методи і принципи, вони можуть переходити із формату в формат. Тут була дуже цікава задача створити маніфест архітектури і виразити його в барельєфі. Тобто супер нестандарт, тобто це не простір, це не інтер'єр, це не будівля. Студенти на паралельному курсі робили маніфест цінності про архітектуру, про бачення відбудови України. А зі мною вони створювали в різних матеріалах, тобто це був і бетон, гіпс, кольоровий гіпс, глина і так далі. І от, по суті, через таку от роботу з матеріалами, роботу з технологією макетування, студенти доносили свій маніфест через такі архітектурні об'єкти. Знову таки, павільйон для споглядання ми проєктували в парку «Залізна вода». Кожен студент обирав предмет споглядання, за яким він хоче дивитись в природньому ландшафті. Це могло бути дерево, це могло бути пейзаж, ландшафт і так далі. Даний проєкт, тут було цікаво, що Валентина вибрала дерево, яке вже напівзруйноване, і навколо нього сформований павільйон. І ідея була в тому, щоб показати, що нічого не довговічне, все якби руйнується. І дерево, коли воно завалювалось, воно руйнувало цей павільйон. Ну, така була поетична історія. Да, не, якби, опускає момент, що а якщо там будуть люди в цей момент на другому поверсі. Але ну, для рівня концепції це супер працює. Також цікавим є, для мене було таким інструментом, знайденим, що проводити урбаністичне дослідження через макет. Або зазвичай це робиться на схемах 2D, або QGIS-ом, або цифровкою даних. А тут ми спробували через фізичний макет, через скетчі, через матеріальність проаналізувати, скажімо, такий широкий район в урбаністичному форматі. І цікаво, що це дало дотик від такого величезного масштабу до супердетальних морфологічних структур фасадів будівель в тому районі. Якби воно таки дало абсолютно рівень дотику від великого масштабу до маленького. І це про ті планування. Даного курсу вже два випуски, де ми в спортзалі, у кожного студента був свій замовник, і ми потім виклеювали це все на підлозі, і отак от ходили кожен по своїй квартирі, не знаю, там їли піцу, грали на інструментах різних. І це дало, якби, дає відчуття масштабу, тому що важливо переходити в реальний масштаб. Реальний масштаб, він відрізняється від креслень, макетів і так далі. Єдиний, якби, достойний супротивник макету, я би сказав, навіть його перевершує, це VR-окуляри, VR-реальність. Тому що вона один в один переносить тебе до фізичного простору. Це прям топ-інструмент, раджу ним користуватися, в кого є така можливість. І це один із таких крутих випусків, студія, де студенти проєктували житло. Це було в вулиця Смерекова біля Високого замку у Львові, де ми проєктували соціальне житло. Ділянка була супермаленькою, але цікаво, що 10 студентів
сформувала абсолютно різний результат, тобто абсолютно різні проекти з тими ж самими обмеженнями. І таким чином, знову ж таки, я для себе взяв багато в професійний досвід таких певних принципів, які, якби, якими і користуюсь. Наразі дуже дякую за увагу. Така лекційна частина на цьому завершена. Дякую. Так, традиційно декілька хвилин подискутуємо. У кого є якісь питання, буду відповідати в форматі дискусії, діалогу. Тобто, так, будь ласка. Можна спитати, ви там ще на початку, тобто ми на початку говорили про маленькі команди, там типу дуже прослідковує про те, що нема смаку, так все. Як ви бачите, типу, як приймати смак? Буде тобі так, так все буде. Через масову культуру, напевне. Через масову культуру. Кіно, музика, мистецтво і так далі. Якщо ми подивимося будь-який італіанський фільм і інтер'єри, в яких це все відбувається, там просто кожен інтер'єр, якби це, ну, ти дивишся, думаєш, блін, було б у мене в портфоліо такий інтер'єр, я би ним гордився. А мені здається, через масову культуру, тому що всі дивляться фільми, всі дивляться телебачення, а якби рівень наше телебачення, ну, він потребує, якби, точно якогось підвищення смаку. Тому я бачу це через масову культуру. Точно не архітектори. Тобто архітектори, ну, не повинні бути такими вчителями людей. Вони повинні робити свою справу. Я думаю про Міськраду, наприклад. Угу. Сумах, наприклад. Угу. В Сумах дуже багато історичних будівель, які реставрували десь 2010-й, десь там, мабуть, там, типу, на площі, там, де пам'ятник Шевченко, типу, величезно, яку зашпакували ці білі. Так, так. Ось. Там, де будинок дитячої творчості, здається. Так, так. Угу. Ось. Це ж ми скрати зробили, так? Ну, тобто... Ну, муніципалітет, так. Ось. А, типу, а як змусити муніципалітет? Угу. Ну, як їм, щоб вони це зрозуміли? Вони ж є головний архітектор. Є там якась команда архітекторів? Так, звичайно. Ну, як ви думаєте, це таке невтяжливо? Ну, мені здається, два інструменти є. Перше, що той, який ми не можемо контролювати, це професійність і етичність тих професіоналів, які працюють в міських радах. Тому що є і класні архітектори, і, наприклад, головний архітектор Львова, Антон Коломійцев, я з ним особисто знайомий, дуже класний управлінець, архітектор, в нього є смак, він все це розуміє. Якби хтось його вибирав, та ні, він прийшов працювати Львову повезло, допустимо. Да? А перед цим був Чаплінський, теж дуже чудовий головний архітектор. Тут питання такого, якби ще питання професійності. Це одне, ми не можемо це контролювати, важко, якби, ну, ми, здається, у нас немає інструментів вибору цих чиновників. З іншого боку, це соціальний запрос на якісну архітектуру. Ми бачимо, що мітинги працюють, певні історичні пам'ятки зберігаються в Києві, квіти України. І багато ще є прикладів, коли спільнота, професійна спільнота, громадськість виступає на мітинги, і вони заявляють, що ми не хочемо новий якийсь там супермаркет, який буде обвішений рекламою. Ми хочемо цю історичну або радянську, це також історичні будівлі. Ми хочемо зберегти, тому що це для нас це дух міста і так далі. Тобто це працює. Отаким, скажімо, в нашій країні мітинги і протести, вони працюють. Тому це ще один інструмент. Як такий. Так, тут було питання. Здається. Ви сказали, що спосіб покращувати насмотреність у людей через фільми не працює, бо фільми існують давно, інтер'єри там класні. Впевнена, що ці архітектори, які робили те, що вони робили, вони дивились фільми в своєму житті, і до них це не спрацювало. Можливо, так. Да. Але більше я зараз про, так скажімо, про людей, які потім виступають замовниками, які не переходять в професійну когорту. Щось.
Ну ні, насправді, якщо до тебе приходять, то люди приходять, знаючи, що ти проєктуєш, якби, і вони підписуються на твою роботу. Тут інше питання. Але якби, скажімо, я кажу як про замовників, як соціум, як в широкому плані. Тобто, от, як українці взагалі, яку вони купують архітектуру. Тому що купити ЖК, там, ну, жахливий ЖК, як коли люди купляють, вони голосують якби грошима за те, що да, ми, нам окей, ми будемо купувати квартири в цьому жахливому ЖК. А якщо попит буде низький на цей ЖК, ну девелопери на нас подумають, що щось не те, щось тут уже якби. І те, що от я спілкуюся навіть просто з людьми, вже всі якби наслухались цих урбаністів, які зараз суперпопулярні і популяризують тему урбанізму. І всі вже розуміють, ага, місто без двір без машин нам потрібен. Нам потрібна мала поверховість до 5 поверхів. Нам потрібен замкнутий цикл, щоб дитину не вести там через все місто і так далі. От якось так люди також вибудовують свій смак через такі загальні тренди, які якось не нав'язуються, а популяризуються. От урбанізм, він якось працює зараз непогано, мені здається. Там? А у мене питання щодо, ви в переліку цінностей вказали чесність, про історичні контексти, тобто що зараз Ренесанс чи Бароко це не актуально, і ніби це брехня, але я далеко від архітектури насправді, але є явно, що престиж, наприклад, коли це можуть бути як елементи там вплетені в більш сучасні історії. Ось, чи є в архітектурі пастіж і чи він застосовується? Є такий документ, який був прийнятий Європою після Другої світової, називається Венеціанська хартія, де чітко прописано, як працювати з історичними місцями, як будувати і так далі. І з таких, ну, просто назву декілька правил, наприклад, якщо ми будуємо щось нове, воно повинно бути явно новим. Тобто ми не імітуємо жоден стиль, ми, якщо ми реконструюємо, наприклад, півбудівлі немає, півбудівлі є історичної, то ми ту історичну частину зберігаємо, консервуємо максимально, якби зберігаємо. Все, що ми прибудовуємо нове, воно повинно бути абсолютно новим і контрастним старому. Тобто не повинно бути підробкою, не потрібно мімікрувати і імітувати цю історичну будівлю. А навпаки, якби, коли ми будуємо в історичному середовищі суперсучасний об'єкт, він таким чином підкреслює цю історичність сусідніх будівель. Тому це правильний підхід. Тобто, часто навіть в громадськості є дискусія, що от, ні-ні-ні, сучасна архітектура класна, але не в історичному центрі міста, тому що він історичний. Ну, це хибна якби думка, тому що, ну, історично, не історично, радянські мікрорайони також вже історичними можна назвати. Але ж там люди не проти будувати сучасні центри. От. Якщо ви вже про радянські, то я можу про ократи. Мені дуже цікаво, от, наприклад, яскравий приклад лівих мережів цього Києва, там, де забудували супер жахливо, там жити жахливо, і там будують ще гірше. Ну, і це стабільність. Так, до речі. Це сталість. Мені цікаво, типу, що робити з такими районами. Я розумію, що типу люди не проти там жити, і тут там купує, ну, житло і будуть ще купувати, і будуть далі будувати. Але там же, ну, це просто не. Ну, є радикальні підходи, є менш радикальні. І з радикальних приклади Америки, коли вони побудували величезний район, я не пам'ятаю де там жило, не знаю, тисячу людей, вони побачили, що там створюється гетто і знесли його просто під нуль. Радикальний підхід. Менш радикальний – це тактичний урбанізм, коли в цих районах починає формувати спільнота, вони починають працювати над дворами, над якимись такими людяними речами. Є і такі прикольні приклади, де люди якби на рівні такого, окей, в нас панельки навколо сіра, але ми через двори, через публічні простори якось його оживляємо. І насправді, ну, сидіти літом з сусідами, пікнік влаштувати посеред двору, навіть серед жахливої радянської забудови, це теж життя, це непогано. Тобто, я б сказав би два таких підхіди, або дуже радикальний, або тактичний урбанізм через ініціативу знизу. Я б хотів сказати про його берег, бо я коли віжу від Троєщини, повезло, що не повезло. В якийсь момент, я живу на початку, ну, жив на початку Троєщин, там було якийсь кіпан, який високий. І це була типова ситуація, там ввечері дуже хочеться ходити, освітлення не працює, в якийсь момент
Там була система озер, їх облагородили, зробили парками. Дуже-дуже класні, приємні парки. І буквально за кілька років почало дуже багато кафешок на вході триватися. Ти постійно чув дітей, якихось пенсіонерів виходили, хоча раніше їх майже не було. Тобто дуже багато людей якось втягнулося. І конкретно цей кусочок Троєщини навіть став схожим на місто. Тому, ну, і це не те, щоб супер дорого було, тому що там не було якогось капітальних робіт, просто там побрізали якесь сміття, почистили, зробили якусь роботу. Було дуже класно. Угу. Хотів про балкони спитати. Про балкони? Так. Що балкони? За балконами? Я просто, знаєте, там засклені балкони. Я говорила з одним чоловіком, який сказав, ну, книга ж є про балкони. Це ж прикольно. Ось. І мені це так цікаво, ну, як? Чи можна взагалі сенсу? Я знаю, що, наприклад, міськрада може заборонити це, тому що це типу, небезпечно, якщо буде пожежа. Наприклад, то типу, воно дуже швидко горить все. Ось. А так типу, буде шанс рятуватися, якщо можна сказати. Але типу, чи є, можливо, ви знаєте, типу, в Україні чи впроваджували дійсно таку штуку, що змушували людей поростити? Мені здається, у Львові є такий регламент в історичній частині, не можна міняти вікна на пластикові, не можна там балкони заскляти і так далі. І в Львові, мені здається, це працює в якомусь форматі. Звичайно, що кожен, хто львів'янин, зараз назве там 10 балконів, які порушили ці правила, або які обвалилися, або ще щось. Ну, тобто, я розумію. Але є така, ну, в Львові є ці правила, цей дизайн-код, якби, і люди, ну, якось його так вже прийняли і розуміють. Тому є містопланувальні політики, які це регулюють. Тому, так, да, я теж хотів сказати про книжку, що є книжка, дослідження про ці балкони. Тому, як таке антропологічне дослідження, цікаво на них дивитися, як із ЖКХ-артом, з цими лебідями, там, з шини і так далі. Суть, балкони – це також, як певне, ну, відзеркалення суспільства, їхніх речей. Але, ну, якщо дуже просто казати, звичайно, що це не смак, це дисгармонія в міській просторі, тому що балкон – це вже не частина інтер'єру твого, а це частина міста, вулиці. І вона вже впливає не тільки на тебе, а ще й на людей. Тому потрібно нести певну якусь відповідальність. Що з тим робити, не знаю. Замовлять у мене проєкт будинку, де є жахливі з балкони, тоді я на це відповім. Зараз не знаю. Та. Тут хлопець, потім диви. Та, будь ласка. Ну, ви перші підняли. Трішки зачепили тему Троєщини, цієї урбаністичної забудови. Мені ось цікаво, ваша думка, ось наскільки реально протестувати ось ці будівлі, які в формі соло, які там якісь хімічні елементи, чи ще щось. Ось, чи можливо це реально ущільнити, щоб воно було до самоштабної людини, чи це настільки складне завдання, що це, ну... Коротка відповідь, можливо. Ми знаємо приклади в Європі, тому що ми знаємо, що комуністична ця вся забудова, ці всі панельки, вони ж не тільки у нас, а й в Європі, в Німеччині були і так далі. І там люди з цим попрацювали, і вони суперкласно робили. Тому та. Так, ні, окей, постмодерністична, тобто це вже нові ось. А, угу. Ну, знаєте. Ну, так. Я не був на Троєщині, зразу скажу особисто. Нікіта, якщо ти підключайся до дискусії. Спеціаліст по Троєщині. Я запросив окремо експерта по Троєщині. Та можна і з цим працювати. Ну, типу, з будь-чим можна працювати. Буде результат, звичайно, що якщо це дуже жахливо, то результат буде, ну, середній. Якщо це менш жахливо, результат буде кращий. Мені здається, можна. Потрібно, не знаю, брати світові найкращі кейси роботи з такими речами. І думати, як це можна локалізувати з тими умовами, якими є. Мені здається, оцей тактичний урбанізм от в цьому монолітному мусорі, він може десь працювати. Ну, десь можна якби на рівні... Тому що все одно ми живемо, ну, на одному поверсі. Ми користуємося першими поверхами. Ми ходимо по ландшафту, ми якби комунікуємо... Ну, на рівні першого поверху. Тому, мені здається, цей перший поверх точно можна змінити на краще. Все, що там плюс 30 поверхів, ну, вже, напевно, цей горизонт недосяжний, не такий досяжний, а от на рівні першого поверху можна працювати. Тому що там життя, насправді, відбувається. Там, будь ласка. Останній пункт був
самі цінності. У mm-hmm. мене таке більше, напевно, персональне питання. Я, там є молоді, починаючі архітектори, дизайнери, які створюють свою справу, і які там не мають ще якогось класного портфеліо, щоб притягувати людей, які будуть йти саме за тобою, саме за твоїми цінностями, твоїм баченням і так далі. І от коли до тебе приходять люди, які не мають цієї естетики, які там максимально прямо забудови, максимально поверхові ще дизайні, ну там взагалі типу повний цей. І коли ти в процесі типу хочеш нав'язати якісь свої бачення, пояснити типу як правильно, проект за проектом, ти не знаю, там паралельно ведеш, і воно все просто валиться, типу, то, що ти хочеш зробити саме через типу замовників, такі, які попалися, і ти там. Ну, не можеш на даний момент обирати змови, якщо хочеш, бо там буде поки ніхто. Типу, чи бувало таке, що там опускалися руки, і ти вже не знав, типу, що робити. І якщо такого не було, чи є якісь кейси, типу, як працювати з такими замовниками? Так. Тоді особисто теж відповім, ну, це зараз так екзистенційно важливо. А варто попрацювати з установками. Перше, що ну, ця фраза «ти поки що ніхто», ну вона все, на цьому якби закінчується. Не варто наставити собі на собі хрест, поки ти навіть ще не почав. Тому це дуже важливо, якби насправді ці цінності для себе сформувати. Персонально, якщо там ви фрілансер, або якщо це команда, то з командою обговорити і так далі. Насправді дуже важливо на початку відповісти на собі на питання, а що ми взагалі хочемо. Якось просто кажуть в процесі роботи. Так, да, опір зі сторони є. А ідемо далі. Тобто це перший шар. Взагалі відповісти на питання, хто я, що я хочу, які мої цінності, які є кордони, які я можу порушити, які я не можу. Ну, є як архітектори кажуть, що от тільки так, як я, або відмовляємось. А є, які кажуть, все, що клієнт скаже, зроблю. Є якийсь баланс ловлять і так далі. Це важливо межі для себе сформувати. Далі питання, в мене питання, якби. А як так сталося, що з цим жахливим замовником зав'язались відносини? Ну, тобто... Ну, бо це, типу, ти ж, ну, там, я починаю, шукаю, типу, роботу будь-яку, беруся за всі можливості, і вже все одно, ну, типу, на початку все класно, але потім йдуть правка за правкою, правка за правкою, правка за правкою, це вже сотий варіант, і ти бачиш, що з тої першої концепції, яку ти показувала, яка була класна, перетворюється в щось Да, ризики за... завжди залишаються, який би класний не був замовник спочатку, все перевіряється якби там далі, да? Коли, особливо коли йде реалізація або коли приймається проєкт. Ну не знаю, мені важливо транслювати свої цінності, своє портфоліо, ну якби якщо немає, то можна транслювати свої цінності. У нас в кожного є там особиста сторінка в соціальних мережах. І важливо казати про свої цінності, про те, що ми хочемо і так далі. І важливо це перше інтерв'ю з замовником. Ніколи не братись на осліп. Ну, типу, от просто, да, я з вами працюю, потім розберемось. Ні, важливо завжди ставити межу, що давайте поспілкуємось, так і говорити, я так і комунікую. Давайте познайомимось, зрозуміємо, що у нас спільні цінності, що ми розуміємо архітектуру однаково, плюс-мінус, що у нас однакові поняття естетики, етики, цінностей і так далі. Тобто важливо на самому початку, ну, перше побачення, найважливіше. Мені виходить, що відкидаються дуже багато... Визначайте, що вам потрібно, якби брати все і отримувати ці гроші, або від чогось відмовлятись, зато витримувати певний сегмент. Тут же є обратна ситуація цієї ситуації, що ну, репутація про вас буде те ж саме. Вона бере все підряд, тому от так. Або навпаки, ні, ці вони дуже, ну, щоб до них потрапити, потрібно ще пройти конкурс. Не весь, ну, не будь-який замовник, якби... Може, ну, це бюро не бере всіх замовників підряд, от вони фільтрують до них. Ну, і це якби працює. Ну, типу, важливо репутацію свою створювати і так далі. Да, від чогось потрібно буде відмовитись. Або знову ж таки, що потрібно? Якщо гроші і все одно на яку архітектуру, та будь ласка, тоді можна брати всіх замовників, правки, неправки, правки, ну, в договорі це прописувати. Або в якихось домовленостях, якщо 10 правок плюс... $100, там, не знаю, якщо гроші важливіше. Якщо цінності, то ну, відмовляти, напевно. То є така, якби, в психології, да, принцип, що краще ніякі відносини, ніж погані, нездорові. Те ж саме про замовники. Ми ж це ж люди, ми ж з ними ведемо відносини. Тому, якби, краще ніяких, чим нездорові. Я би, напевно, так сказав. Ви дуже багато говорили про системний підхід.
І я хочу запитати, чи не вважаєте ви, що такий підхід може привести до одноманітності і безликості архітектури? Системний підхід плюс контекст. От контекст забезпечує цю безпеку. Тобто, коли є контекст, а контекст завжди різний, тому що локація, ділянка, квартира, люди, замовники – це все контекст, вони суперрізні. Тому якби, ну, автоматично з реакцією на контекст 100% буде індивідуальний результат. Оцей контекст, він дає ту зміну. Мені здається, тут якби є вихід, тому не вважаю, що це приведе до одноманітності. Тому що, наприклад, радянські архітектори, вони не враховували контексти. У них була серія, яку вони просто ставили, тиражували. Вони ніяк не реагували на контекст, на клімат, на там, з якими вони межують районами, де річка тече, де і так далі. Тому в них і вийшов цей жахливий результат, яким ми користуємося до сих пір. То важливо не ігнорувати контекст, тоді, мені здається, буде все в порядку. Але, наприклад, якщо, ну, коли починається процес відбудовувати який міст? Він вже почався. Ну, мається на увазі тих, які, скажімо так, старці землі, то там, відповідно, нема контексту. Ну, тобто він є історичний, очевидно, що є якісь історичні речі, які були відновлюються. Є житловий район, який, по суті, нульовий. І чи не станемо ми на ті самі граблі, які став Радянський Союз з таким підходом? Треба мати гарні підходи. У нас є можливість спроектувати ідеальні міста, нарешті, ідеальні квартали, ідеальні міста. Тому, насправді, шанс почати з нуля, це теж якийсь в певному форматі. Да, він нам достався жахливим, ну, форматом, але це шанс переглянути все з нуля і почати з чистого листа. І запроектувати ідеальне місто, ідеальні квартали, ідеальне, ну, тобто. Чи наступимо на ті самі граблі, ну, за всіх не можу відповісти, тому що кожен архітектор керується своїми цінностями, принципами і так далі. Ну, якщо питаю, тому що очевидно, що кошти будуть доволі обмежені на подібні речі. І відповідно будуть вибиратися бюджетні варіанти, якраз типові проекти, вони якби, ну, типові бюджетні проекти можуть піти в хід, скажімо. Круто. Наприклад, в Prefabricate технологія така, якщо чули, да, про вона зараз дуже популярна в Європі. Це одноманітні речі, але з них можна класно зробити всі інші. Ну, насправді, типовий проект, він теж може бути чудовий. І бюджетні рішення не, ну, часто, да, замовники апелюють, що, ну, у мене маленький бюджет, тому я не можу такого. Але, наприклад, там планування рішення, вони ж не від бюджету не залежать. Ну, планування, да, якісне планування – це стіни. Тобто, ти можеш жахливо спроєктувати стіни, можеш гарно, але це не про бюджет. Або, наприклад, там залишити просто таку штукатурку, або зробити її, не знаю, венеціанську штукатурку. Ну, це ж не про бюджет, знову ж таки, це про етику. Так само і тут, мені здається, що питання, скажімо, принципів і професіоналізму, воно часто взагалі не, поє... ну, не йде з бюджетом. Наприклад, створити непоганий будинок без дорогих матеріалів можливо. Соціальне житло, воно все бюджетне, все дешеве. Але якщо ми подивимося на соціальне житло в Європі, воно бюджетне, воно з самих дешевих матеріалів, але воно класно сплановане. Соціальна політика вибудована чудово, муніципальна політика вибудована чудово. Планування, самі поверхи і так далі, це все не про бюджет, це все про принципи якісь і так далі. Тому, мені здається, бюджет – це вже інша справа. Тарас. Коли було питання щодо цінностей, загалом у пасі прописані цінності, мені цікаво було, чому саме вони, як вони дійшли, і цікаво було послухати, можливо, вони вас мінялися, можливо, типу, щось забирали, щось відмовлялися. От, можливо, назвали якісь такі цінності, які ви відкинули, і чому? Угу. Так, так. По суті, скажімо так, в моєму бюро півтори роки десь глобально. І артикульовано, прописано, ці цінності з'явились місяць тому тільки. Тобто ми їх зафіксували. Ми нарешті створили такий, ну, скажімо, бізнес-план, модель, маркетингову модель свого бюро, де, ну, там, першим із пунктів це було прописання цінностей. От. І ці цінності, да, вони йшли якби сперше про команду, про людей, про саме бюро як компанію.
Але ми потім подивилися, що ці цінності дуже класно, ну, лягають в архітектуру, і ми так проєктуємо. Цінності формувалися, звичайно, ще на протязі всієї нашої кар'єри, інтуїтивно. Так, так, тому що ми там десь там працювали, навчались в такому закладі. Тому ці цінності формувались, і тут ми їх просто прописали і зафіксували. І коли ти прописуєш, це прям інший якийсь рівень, коли ти не в голові інтуїтивно, а чітко прописуєш. Скажімо так, вони майже не мінялись. Ну, типу, вони залишались, багато помінялось, скажімо, в рамках компанії. До цього, наприклад, ми там готові були безкоштовно працювати заради якихось там соціальних проєктів. Зараз ми сказали, що ми безкоштовно не працюємо, наприклад. Ну, тобто, тому що ми також частина соціуму. Ну, і, типу, це така трошки нездорова ситуація, коли ти сам взагалі, ну, в нулі, але ти хочеш комусь зробити класно. Ну, типу, важко зробити щось класне, без, не маючи ресурсів, фінансів. Тому що є команда, є гонорари, зарплати і таке інше. Напевно, багато було таких змін в рамках філософії компанії. Архітектурні рішення, вони якось так кристалізувались і фіксуються. Тому що вони, знову ж таки, вони не, це не про тренди. Тренди 2024 року, да, дизайна, тренди дизайна. Це не про це. Це про якісь масштабні глобальні речі, які сталі, які, ну, є якби універсальними, знову ж таки. Ну, так, напевно, про цінності. Ваше такі питання тоді є. У вас є якісь, можливо, ну, ви тільки місяць там затвердили ці цінності, але чи, можливо, плануєте або розраховуєте переглядати ці цінності на певний проміжок часу? Ви якраз говорили про цей перегляд, тобто аналіз на поводу. Так, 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 так. І це теж важливо для цінностей, тому що розуміти, чи вони працюють, чи не працюють. Повністю погоджуюсь. Тому на нашій стратегії написано: редакція оновлена. Число. Редакція оновлена число. Ми кожного місяця або інтуїтивно, коли нам відчуваємо, що потрібно, ми переглядаємо всю стратегію взагалі. Куди ми рухаємо? Туди, не туди. А ця цінність, вона веде до нашого результату, який ми хочемо, чи не веде? Тому ми 100% ми переглядаємо цінності. Тому що часто цінності є навпаки тормозом. Ну, як, або якесь упередження. Тому, да, в нас гнучкість і адаптивність – це частина цінностей, тому вся взагалі філософія, вона теж переглядається. Ми проживаємо емпіричний досвід і таким чином переглядаємо і, ну, якби фіксуємо, а ця цінність нас привела тут, куди ми хочемо, чи щось з нею не так. Тому переглядаємо, звичайно. І які цінності стали, бо якісь там були ризики визначені, там всюди була біноцентричність, але більше нічого не було значно. Ну, цінності, да, пройшли почти через все, сценарність через все, а людиноцентричність. Наприклад, просто містопланування, розуміємо, що в квартирах вона, ну, просто не працює. Там морфологія, вона працює в архітектурних проєктах, коли починаються інтер'єри, теж не працює. Програма, це які функції, що, вона всюди працює. До речі, це цікаво було, я цю табличку коли склав, це теж як, ну, як апробація результатів. Да? О, цікаво, що щось пішло, щось не пішло. Тому тут просто супер різні масштаби, супер різні типології. Якщо я вибрав би тільки архітектуру, плюсики були б, по суті, всюди. Або якщо б я вибрав інтер'єри, там були б трішки інші ціни, ну, принципи, але б вони також були б плюси. Тут специфіка, що це різні типології, різний масштаб, вони от створили таке асерті. Але було це класним досвідом. Я для себе просто подивився, що реально є якісь таблички повністю, а є які майже, ну, немає. Тому це теж як спосіб переглядати щось і так далі. А із таких сталих принципів, ну, ці, напевно, які я тут зафіксував. 100%. І ця гнучкість, вона така універсальна, вона тобі дає змогу змінювати ці цінності глобально. Так, мені дуже було важко підхід до роботи історичного садовища. Ну, зрозуміло, немає якогось симулятора, щось типу такого. Але скажіть, будь ласка, чи є можливо все ж таки винятки, там, допустим, якщо слухав лекцію про сільський урбанізм, і там лектор розповідав про один кейс, де вони відновили по фотографії точну копію одної плани деревини. Чи це ви, ну, сприймаєте як хороший підхід, чи це все ж таки імітування? Да, я сприймаю це другий варіант, що це імітування. Ну, типу, цієї брами немає фізично. Все. Є тільки фото. Або якщо було половина цієї брами, то половина б вона була, половини не було б. Тому, якщо коротко, я вважаю, цей підхід не окей. Тобто, відтворювали ти по кресленням, по яким старим? Ні. А якщо, допустимо, навіть вдалося знайти ці матеріали, так,
розібраний цей елемент і розібрати, там, можливо, додавати елемент, який там впадало, чи це вже окей, чи ще ні? Ви торгуєтесь, да? Але, наприклад, того майстра, який будував, немає в живих, напевно, ну, якщо це сторічне. Да, це вже йдуть компроміси, тут вже від локального, напевно, проєкту треба прям дивитись. Але локація теж типу диктує, там, ти, допустим, не зможеш зробити у Львові, якщо ти розбудуєш балкон, в тебе немає цих перил, які були колись, ти не поставиш якісь типу, модні умови, треба типу, навіть не через те, що це типу, диктує там, якісь правила, типу, які є у Львові, але просто як, не знаю, хіба не правильніше, типу, не знаю, правильно сказати, типу, зробити, можливо, не такі самі, типу, перила, як були колись там з архіву, але все одно, типу, війти в контекст, типу, будівлі. Ні. Треба суперсучасні, класні, отакі от ультрамінімалістичні, ну, це, наприклад, нам, я, ну, треба так робити. Так. Тому що ми, ви, я, ми всі архітектори 21 століття, 2024 року. Правильно? І ми проєктуємо зараз. Історичний балкон – круто. Проєктувати, ну, типу, якби під старовину, це під історичне, ні. Це якщо проєктувати, а якщо типу, не знаю, реставрація відбувається і немає цього? Венеціанська хартія, там все написано. От я чітко йду по Венеціанській хартії. Написано, нове повинно виглядати новим, старе, консервувати, все. Мене це повністю влаштовує, це прийнята якби загальноєвропейська практика, вона мені імпонує. Тому якби все, що написано в Венеціанській хартії, я підтримую. Це збереження спадщини історії третьої дівчини. Правильно, але мається на увазі там збереження, якщо є автентичні двері. От стоять. Це там був проєкт, який, да? Наприклад, те саме, що казали про фото у брами, це ж теж можна назвати. Але цієї брами немає вже. Її фізично немає. Частина є. Частину зберегти. Та, що є, законсервувати. Круто. А частину брами, яка не вистачає, супер новою зробити. А не може з реставрацією. Чи що? Частина рами математично округляється до цілого. Тобто рама існує. Стакан наполовину повний, так? Це як з валюти. На користь студента. Ну, да? Оцінка 3,5, значить 4. Мені просто здається, що все, що ви говорите, це один чекіт. Тобто, допоможні самі оправити, що ви... А крім Венеціанської хартії, вона каже, що правильно, що неправильно. Венеціанська хартія також може бути переписана в якийсь момент. Це ж, типу, напевно, історична правда, щоб вона як... Ні, звісно, її приймали конкретні люди з якимись своїми, ну, мало, ми відкуди ми знаємо, що вони не були якимись порушеннями, ну, я не знаю, якимись речами, правильно? От. Але це те, що існує, я, мені... Венеціанська хартія, вважаю, її коректною, подобається. А можна спитати, цей, ви говорили про бомбосховище в Києві. Цей, а це була міська рада, чи це були ті жителі приватні, типу, організовані? Це були такий гібрид. Один архітектор отримав грант від міжнародного донора. І в співпраці з депутаткою того району, от заколаборувалися і створили якби, ну, це сховище. Там були абсолютно підходи, коли коли туди залучались мешканці, з ними обговорювали, збирали їхні там анкети, онлайн-анкета була, там опитано було десь 60 людей. Ну, на той дом це нормально, багато. От, і це було, по суті, за кошти гранту. З підтримкою муніципалітету, як ну, інформаційного, і так далі. Цей проєкт реалізується зараз в процесі реалізації. А часом це не був Мансар? Ні. А той проєкт, який ви робили таку площу в місцях, це ви тут залучили? Площа? Ну, таку площу там було. Так, проєкт площі. Туди ми не залучали. Перше, це конкурсний проєкт. І це замовник міська рада. Попередньо вона вже проводила брифінги з міськими. Тобто нам вже видавали оброблені дані з збором цих людей. Але ми працювали трішки інше. Ми приїжджали, ми працювали з стейкхолдерами, які, скажімо, є лідерами індустрії, ну, як ніж. Ну, тобто з урбаністами, з істориками, з, ким ми ще, з архітекторами і з владою. З ними ми спілкувалися.
Тому якби, ну, передумови конкурсу, вони вже враховували опитування містян. Тому нам безпосередньо ще раз збирати своєю командою це було не потрібно. Таке питання. На початку було згадано жахливість сучасної освіти архітектурної. І ну, це дуже актуально. І от мені цікаво, чи на вашу думку є якісь методи впливу як загальні на цю освіту, так і більш локальні. Тобто якісь поради студентам. Тобто, вона якби зрозуміло, що є можливості, наприклад, такі події відвідувати, але, можливо, є щось таке, чого в голову не приходить, але є важливе. Тому що це, ну, наприклад, не кожен може вчитись там в якомусь дуже крутому університеті, наприклад, в тому самому ХША, тому що це вартує гроші. І тому мені цікаво, от, стосовно, якщо брати от, ситуацію, коли людина вже знаходиться десь, там вчиться, припустимо, як я в політехніці. І от як протистояти от, цим закладенням цих шаблонів, старовинних. Тому що цей підхід, наприклад, з новобудовою в історичному середовищі, те, як ви його подаєте, і як у нас, це просто, ну, це суперконтраст, це абсолютно полярні погляди. Як залишатися адекватним? Як не зійти з ума, да, серед... Да. Актуальним їх залишатися. Да, актуальним. Першу частину питання, як освіта взагалі підвищуватись, ну, мені здається, це підвищення планки. Глобально. От в Україні з'явилась Харківська школа архітектури. Об'єктивно, вона ну, найкраща школа архітектурна, вуз. 100%. Вона якби глобально задає планку. Це якби такий глобальний процес. Зі сторони якби зовнішнього. Да? Зі сторони внутрішньої, будучи, як будучи студентом, як будучи тусовка. Бути в правильній тусовці. Спілкуватися з правильними людьми, з тими, які розділяють цінності, ті, які в усіх на щаблях там новин, гарних журналів, гарних, гарних інституцій. Ці інституції відомі в Україні, вони є, якби. І от хто там є, от якби потрапляти в цю якби тусовку. Де по суті, ну, зараз світ глобальний, всі інтернет видання, журнали, вони доступні всім. Неважливо, в політехніці ти чи в ХША вчишся, інтернет в усіх один, надіюсь, так воно є. Але я розумію, що ну, безпосередньо впливає якби, група, там, університет і так далі. Тому тусовка, по суті, тусуватись класними людьми і дивитись на передові бюро, а краще взагалі на світові дивитись бюро. От дивитись на світові бюро найкраще. Отака, напевно, порада. Щось таке, що ви там орієнтувалися на це, подивіння, я вже не зараз, зараз, зараз. Да, от я, до речі, в мене дипломний проєкт був в рамках коледжу. Це відновлення церкви в Сумах, яка вже знесена там 100 років. І от я якраз за цим підходом йшов, що аналізував архівні матеріали, збирав і так далі. І якби моя була пропозиція в дипломі, що відбудувати цю церкву знову. Оце от жахливо, якби там я попав під вплив свого дипломного керівника. Я не знав тоді, що є Венеціанська хартія. Це, напевно, найзгадуваніше за сьогодні слово після метода. От цього б я не робив би і не роблю вже. Тобто імітація, ця відбудова давно втраченого минулого. Занадто багато прийомів не робив би. Коли ти в один проєкт напихуєш і то, і то, і то, і то, і то, і то. Якби тобі хочеться реалізувати всі свої ідеї в одному проєкті. От треба знати доречність. Сюди це підходить чи не підходить. Тобто раніше було таке багато всього, зараз стало все більш аскетичне і вивіреніше. Це зараз є. Ну і третій для гарного числа. Назву ще якийсь принцип. Принцип саме проєктування. Да? Ну, напевно, раціональність ресурсів. Раніше, наприклад, зробити фотореалістичне зображення в 3D Max це було самим головним. Зараз я розумію, що це не про архітектуру, це про візуалізацію. Архітектуру можна створити взагалі без візуалізації. Тільки макетом, або взагалі без макету, тільки кресленнями. Або я знаю навіть багато прикладів, коли інтер'єри реалізовувались просто словами, комунікуючи з будівельниками, з замовниками, такий ще принцип. От я би не витрачав багато ресурсів на постпродакшн твого продукту, а шукати якісь раціональні способи, щоб бути максимально ефективним. Ось так.
Я думаю, такий гарний ліміт ми вичерпали. Дуже чудова дискусія, класно, що є така спільнота, які цікаві ці цінності, яка задає такі питання. Да, тому дуже дякую за те, що прийшли. Лекція з'явиться, і не знаю, якось хто слідкує за нашим бюро, ми там будемо робити анонс. Звичайно, що в нас є YouTube-канал, на який можна буде перейти і цю лекцію подивитись ще раз. Але вона буде вже записана окремо. Тобто я на Zoom-форматі, в індивідуальному режимі це все зачитаю. І буде гарний відеоряд. Напевно, і навіть PDF-ку прикріпимо до цієї лекції, що можна буде її скачати собі і подивитись. От. Тому дуже дякую всім.